Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії. Для вас працює Анастасія Чечко. Водій автомобіля Volkswagen загинув, водійку Шкоди прооперували після аварії, яка сталася на в'їзді до села Ступки Тернопільського району. Жінка перебуває у реанімаційному відділенні Тернопільської університетської лікарні. Вона у важкому стані, каже головний лікар цього медзакладу Василь Бліхар. Дорожньо-транспортна пригода сталася на дорозі Стрий Тернопіль-Кропивницький Знам'янка близько 12-ї години. За словами речника Нацполіції області, зіткнулися Volkswagen Passat і Шкода Октавія. Подробиці знає Діана Ярошенко. На годиннику 14:00 ми на в'їзді в село Ступки Тернопільського району. Близько 12-ї години тут зіткнулися автомобіль «Шкода» та автомобіль «Фольксваген», повідомив патрульний поліцейський Віталій Косовський. Зараз на місці події працюють криміналісти. За словами командира батальйону патрульної поліції Тернопільщини Павла Деньковича, через зіткнення водіїв обох автомобілів заблокувало. Рятувальники вирізали дах у «Шкоди», а в іншому автомобілі – двері. Попередній, на превеликий жаль, швидка на місці констатувала смерть чоловіка років 35-40, а також швидка до медичного закладу забрала потерпілу, а саме водійку автомобіля «Шкода». Сільський голова Ступок Ігор Радецький каже, на території села це друга аварія з травмованими за рік. Виявляється, що не наші жителі села, а сусіднього села з Романівки, оце жінка. І цей другий, що потерпів, загинув чоловік, то поки невідомо мені, що то за особа. І так, добре. Дуже тут часто аварії на цій трасі. На годиннику 14:30 ми у відділенні ортопедії у Тернопільській обласній університетській лікарні. Наразі водійка «Шкоди», травмована у аварії біля села Ступки Тернопільського району, знаходиться на операції, повідомила працівник цього відділення Бружинська Оксана. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, новини. Причини аварії встановлюють працівники слідчо-оперативної групи, повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. Подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило загибель. Стаття передбачає ув'язнення на строк від 3 до 8 років без права керувати транспортними засобами. 17-річного хлопця, якого знайшли вчора пораненим жителі Ценова Козівського району, зараз готують до операції. Він при свідомості, перебуває в реанімації обласної дитячої лікарні, повідомив лікар-анестезіолог Богдан Криницький. Нагадаю, вчора на узбіччі в траві жителі села Ценів Козівського району знайшли пораненого хлопця. Його із закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку, переломом ребра, кісток тазу і нижньої щелепи, а також забоями нирок і грудної клітки, госпіталізували до відділу інтенсивної терапії Козівської районної лікарні. Про це повідомила диспетчер Козівського відділення швидкої Любов Бідун. Далі його доправили до Тернополя. Поранений 17-річний хлопець, місцевий мешканець, його травми як від удару автомобілем, повідомив начальник Козівського відділення поліції Артем Колодій. Це сталося 29 липня о 9:30. Про це повідомив сьогодні речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, поліцейські розшукують автомобіль вишневого або червоного кольору з корозією кузова. На транспортному засобі може бути пошкоджено права передня сторона. Вони звертаються до водіїв, які в період з 5 до 9:30 ранку проїжджали автодорогою між селами Ценів та Олесине і мають в автомобілях відеореєстратора, або допомогти встановити особу водія. Цю подію внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Карається виправними роботами на строк до 2 років або арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 3 років.
Полупанівський кар'єр має збудувати об'їзну технологічну дорогу через поля, щоб вантажівки не руйнували дорогу між Скалотом і Колодіївською. Будуватиме за свої кошти. Дорога матиме 3 кілометри, частина цієї землі – комунальна власність, частина – паї людей. Дозвіл на будівництво має надати Скалецька громада на сесії міської ради. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні щодо ремонту дороги в Підволочиському районі. Нараду зібрали через вчорашній протест на трасі Тернопіль-Жванець. У засіданні взяли участь представники Скалецької громади, Полопанівського кар'єру, служби автомобільних доріг, поліції та облдержадміністрації. Перший заступник начальника служби автомобільних доріг Володимир Хімій повідомив, що повністю відремонтувати дорогу від Смиківців до Гримайлова поки що не можуть, бо на це немає грошей. Латати ями почнуть, як тільки звільниться бригада, яка ремонтує дорогу до Ланівців, а це приблизно через 3 дні. Нам треба повністю замінити конструктиви. Якщо зробити 500 метрів дороги повністю з основою, там, чи рексом, чи просто ще пресом відсипати, це дуже великі кошти. А таких коштів у нас зараз немає. Якщо ми десь, скажімо, навіть і через не хочу, і якось будемо просити, щоб десь нам додатково виділили пару гривень, щоб ми закрили тих 500 метрів тушну, це надовго не спасе. Якщо такі будуть машини виїжджати надалі, то гроші на нашій роботі. Голова Скалецької об'єднаної територіальної громади Петро Савончак звернувся до представників кар'єру, щоб вони збудували об'їзну дорогу через поля. Представник кар'єру Віктор Сніжок сказав, що вони не можуть облаштувати дорогу без дозвільних документів. На нараді вирішили, що завтра має відбутися сесія Скалецької міськради, на якій депутати мають дати дозвіл працівникам кар'єру на будівництво технологічної дороги. Виходячи з сьогоднішнього засідання, прийняли рішення про те, що маємо дати дозвіл сесії міської ради про надання земельних ділянок для того, щоб кар'єр Полупанька міг простелити собі дорогу і без перешкод проїжджати по новоствореній дорозі, як технологічній дорозі для вивезення своєї продукції. Ми маємо вже досвід, маємо ще один кар'єр Городниця, де за спільної згоди всіх і власників цих паїв, і фермерів домовилися про те, щоб десь півметра зліва, півметра взяти, справа взяти для того, щоб можна було чуть-чуть розширити дорогу. Но на сьогоднішній день є звичайна польова дорога, на яку просто треба встелити щебінь і відсів, щоб можна було рухатися по ній безперешкодно. Сьогодні фермери собі між своїми полями це роблять, ніяких проєктів не треба. Я думаю, що в спокійній обстановці з представниками кар'єру ми це обговоримо. Представник кар'єру від коментарів відмовився. Ці кадри зняті вчора, 29 липня. На трасі Тернопіль-Жванець між містом Скалот і селом Колодіївка Підволочиського району люди на 3 години перекрили дорогу і не пропускали великогабаритний транспорт. На акцію протесту, за словами депутата Скалецької громади Сергія Сарабуна, вийшло 120 осіб. Люди вимагали відремонтувати 38 кілометрів дороги від Смиківців до Гримайлова. Ця дорога нас вже достала, тому що ми проїжджаємо там кожного тижня по 4-5 раз в тиждень туди-назад їздимо в Тернопіль, в обласний центр. І цей стан цієї дороги нас просто вже довів до крайнощів. Голова Скалецької громади Петро Савончак показує звернення до служби автомобільних доріг, патрульної поліції, прокуратури та в обласну державну адміністрацію про аварійний стан дороги. Ми маємо лист від служби автомобільних доріг про те, що планується частковий поточний ремонт даної дороги, але за умови, що при сприятливих погодних умовах та забезпечення фінансування ремонту ділянки наведених доріг оцих по даній дорозі. Методом пневмостроменевого застосування, тобто це буде пневматичний застосування, піскоструйку ми називаємо, так? Ці дороги таким чином не ремонтуються. Соломія Струс, Андрій Прокопів, новини. За словами заступника начальника служби автомобільних доріг області Володимира Хімія, ремонт 38 кілометрів дороги коштує 570 мільйонів гривень. Частковий ремонт 500 метрів дороги коштує 7,5 мільйонів. Дизайн оновленого парку «Соснина» у Шумську сьогодні затвердили на засіданні робочої групи з реконструкції. До її складу увійшли представники міської влади, програми «Добре» і двоє експертів з Києва, повідомив представник проекту «Добре» Олег Процик. Один із експертів Богдан Синько розповів, що пропонують змінити у парку.
Парк дуже цікавий з точки зору рельєфу його, і з точки зору історичної навіть, бо, як виявилось, там було городище Древнього Шумська, тобто цей момент обов'язково треба використати. Наше завдання якраз зробити проєкт парку, який буде не схожий ні на що інше, буде візитівкою Шумська. Були пропозиції зробити кілька фокусних точок якихось неординарних, навіть вхідна зона, зробити навігацію простором обов'язково, тому що коли людина попадає в якийсь парк, вона має знати, що вона там відвідає, щось цікаве буде. Ми пропонуємо громаді обов'язково зробити брендування. Ми запропонували кілька споруд пляжних, а також запропонували містки, от понтонні для рибалок, пловучі містки, тому що, ну, на наш погляд, потрібно відходити від традиційних, які на палях стоять, дуже швидко вони руйнуються. Ці понтонні, вони, термін їх піднатисні набагато більше. Оновлення парку будуть здійснювати за співфінансування проекту «Добре» і Шумської міської ради. На даному етапі ми плануємо десь приблизно до 10-12 тисяч доларів виділити на даний проект. Громада має сформувати заявку, ми маємо спільно з нею розібратися, що ми маємо робити конкретно, бо цей план, який наші експерти представляють, він загальний, це на 2-3 роки наперед розвитку парку. Ми просто виділяємо ту частину, яка найнеобхідніша, і разом спільно вже з громадою узгоджуємо і приступаємо до виконання. Остаточний бюджет підрахують після затвердження проекту реконструкції, каже Олег Процик. Програму «Добре» в Тернопільській області почали реалізовувати з 2016 року. Її представники надають допомогу об'єднаним територіальним громадам у напрямку децентралізації. Фінансує програму Агенція США з міжнародного розвитку. До 2021 року її планують завершити, повідомив Олег Процик. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться у підсумковому інформаційному випуску о 19-й годині. Дочекайтеся.